ТРО, якщо було б ще трошки часу, воно б взагалі могло не допустити повномасштабну агресію. Противник все рівно слідкує і аналізує всі події, які відбуваються в моїй державі. І якщо б в цей час, як по плану, ми повинні були поставити під зброю ту кількість особового складу, провести принаймні навчання, і це б зафіксувалося, яка армада готова протистояти противнику, можливо, в них плани помінялись. При тому, що я не з тих, хто недооцінює противника. Слава Україні! Героям слава! Тепер от в такому форматі проводимо точне завдання, кожен мені доповідає по напрямку. Сам не я питаю, а що в нього сталося за добу. Далі я доворачую задачі на наступну битву. Зрозуміло, так? От де я точно можу сказати, які зміни відбулися в моєї бригаді. Цей вихід бригади на зовсім інший рівень. Як по усвідомленню людей, по рівню виконання завдань, по навченості, по мотивації і по набуттю бойового досвіду. Питання до мене. Кінець точного завдання. Панове офіцери. Панове офіцери. Панове офіцери. Поїхали? Зазвичай день командира бригади починається з заслуховування певних посадових осіб за минулу добу і уточнення завдань на наступну. Це не є нарада, але це обов'язковий захід для того, щоб тримати руку на пульсі. Позитивно, що останнім часом ми на довгий час не закріпляємося на одних і тих позиціях. Позитив в тому, що ми йдемо вперед. І це головне. Слава Україні! Героям! Красавчі! І що в нас? Завжди на найвищому рівні. Це сушняка флотські? І плюс цибульки, так? Да? Ну це просто... Це просто красота. Воює, напевно, 10% від загального населення держави. А от 90% повинні розуміти, що не просто є в державі війна, а що вони працюють. Вони працюють на цих 10%. Не ми про щось просимо, а всі від мало до велика, як би це не звучало пафосно, повинні працювати на перемогу і на військо. Де, покажи мені, що ви зробили? Право вже є можливість абсолютно правильних приймати. Діляться інструменти, побачити. Терезі, ну ти поважно посадово зробимо. Ну, це поки що не факт. Це, я все розумію. Я розумію, ми зробимо. Ми вчора просто вивезли більш швидкі на перев'язку. А де машина наша? Тут стоять. Розуміло, на що хочу звернути увагу? Хочу звернути увагу на допомогу місцевим жителям. Нікому він відмовляти. І в нас було, зараз вже можна сказати, задача не допустити форсування Сіверського Донця. І це був перший такий великий етап. Другий великий етап, коли стала задача перейти через Сіверський Донець, форсувати його. Це теж було випробування. Третім етапом це було звільнення і утримання наших вже територій, які були під окупацією. По вчорашньому танку він був знищений? Так, так. І от сьогодні знайшли. Той танк, коли він касається цієї. Це сьогодні вони знайшли. Це вже інший? Так, це вже інший там. Та сьогодні там по ньому працюють? Так, от якраз настраюється, от він стоїть. Да. Зараз будуть працювати арта по ньому. От це приход, і час наші будуть його коректувати, так? Да? Так, да, так, да, і аеророзиками і тобі коректують. Він стояв отут, зараз там починає приміщатися. Вони дуже мудрі ставитися того, якщо називали танчика якісь. Тобто по них приходить раз піхіт, два піхіт, якщо екіпаж знаходиться в танці, або там забирають. Ну, до другого нам не треба. Так, жити хочуть. Ми на сьогоднішній день спроможні здійснювати марші, наступально-пошукові дії, штурмові дії при потребі. І на сьогоднішній день ми пройшли вже не одну сотню кілометрів зі своїми силами і засобами від тих рубежів, які нам були визначені в квітні. І крім як пишатися своєю бригадою, при всіх недоліках, при всіх негараздах, які мають місце, мені нема що додати. Я готовий за кожного відстоювати честь і славу кожного свого солдата, який чесно виконує свої обов'язки,
намагається вчитися і не ганьбить високе звання бійця Сил територіальної оборони Збройних сил України. Відсилка на чого обов'язку начальника штабу старший лейтенант Труш. Слава Україні! Командир, район невеличкий, підвальчик невеличкий, відстань невеличкий. Головне, що підвальчик, що люди в укриттях. Я так розумію, ти викликав на уточнене завдання начальника, так, начальник штабу. Все, я зрозумів, давайте я перевірю зв'язок. Робота з людьми. Напевно, це найскладніше. Для мене ніколи не припиняється час навчання. Я от вчуся кожен день. Чи я сам це знаходжу, чи я просто це бачу, ну щось нове. То, що я знав раніше, у мене є можливість тут досконалювати. То, чого я не знав, я вчуся, застосовую. Ну, а результати, оцінку моїм діям, діям нашої, моєї бригади, ну, повинні дати інші. Так, начальник штабу, навіть я це ще раз говорив, що ти внушаєш мені довір'я. Да, ну, блядь, не повинні такі бути проколи зі зв'язок. Розумів? Раз був бачити тебе. Давай. Звичайно, коли діти зустрічають тебе з синьо-жовтим прапорцем, з нашим знаком розпізнавання, це дуже, дуже трогательно. Це, ну, звичайно, що вселяє віру. Тримай. Дякую. Привіт, на здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Це росте нова генерація. На Сході в страшних умовах вона це становлення нації проходить. Це діти, в яких забрали дитинство. Але вона походить до тебе. Доброго день, ми з України. Ну, ти розумієш, чому ти тут? Нас завжди підтримували ті чи інші підрозділи інших родів, військ і сил. Звичайно, що я пишаюся, що ми на протязі півроку майже постійно виконуємо задачі з підрозділами десантно-штурмових військ. Ну, я щиро дякую і підрозділам Національної гвардії, і ОПФОРа, і всі, хто так чи інакше долучився до наших сумісних дій. Це і механізовані бригади, і недоліки, і особисті поразки. Воно все це має місце. Ну, ми кажемо про результат. А результат – це звільнення нашої землі. Можливо, не всім потрібно знати, якою ціною це достигається. Але повірте, це дуже висока ціна. Нам не соромно. Особливо не соромно буде повернутися на захід України.